77-му річницю вигнання нацистів з Чернігова у нашому місті відзначили вшануванням пам'яті воїнів, які віддали своє життя у роки Другої світової, а також тих, хто у 21-му столітті взяв у руки зброю і пішов на схід, заплативши за незалежність країни життям. Заходи з нагоди Дня міста у Чернігові розпочалися зі скверу Попудренка, де всі бажаючі мали змогу віддати данину пам'яті подвигу воїнів. У ніч на 21 вересня 1943-го відбувалися найтяжчі бої за Чернігів. Тоді, внаслідок Чернігово-Прип'ятської наступальної операції, радянським військам вдалося вигнати нацистів з нашого міста. За роки німецької окупації, починаючи з 41-го, Чернігів було розтрощено так, що він увійшов в десятку міст Європи, які зазнали особливих масштабних руйнувань. Але це не можна співставити з людськими втратами. Це близько 50 тисяч осіб. Це страшні жертви. Ви знаєте, скільки ми будемо жити, ми будемо нести цю пам'ять, передавати цю пам'ять нашим нащадкам. І найголовніше, що нам потрібно пам'ятати, що ці жертви були за те, щоб ми жили, за те, щоб ми розвивали наше місто, за те, щоб ми несли пам'ять про ці страшні події, щоб в майбутньому їх не відбувалося. Сьогодні Україна також знаходиться в стані війни. Свої кордони вона захищає від російського агресора, зазначив чернігівський міський голова. І про це ми повинні також пам'ятати кожного дня. Ми повинні пам'ятати і наших хлопців, які боронять сьогодні нашу суверенність і дають змогу нам працювати і знаходиться в нашому місті без війни. Честь і слава героям, слава Україні! COVID-19 вніс свої корективи в перелік заходів з нагоди Дня міста. Чернігів відмовився від великого концерту на Красній площі. Натомість запланована низка інших заходів, починаючи з 25 вересня. В п'ятницю ми плануємо виступ симфонічного оркестру «Філармонія» під орудою нашого почесного громадянина, митця, великої такої творчої особистості Миколи Сукача. Також ми плануємо в суботу фестиваль військових оркестрів. Також будуть цікаві відкриття тих локацій, які чернігівці довго очікують. В неділю по мікрорайонам міста ми також плануємо концертні програми. Шерстянка, Масани і парк Богдана Хмельницького – це ті локації, де в неділю 27 вересня звучатимуть оркестри.